Значить, дивись. На прошлому виїзді. Мені зайшла пуля в ремінь. От сюди. Розбила фастекс. Покажи. Пуля зайшла, розбила фастекс. Ну, ремінь непридатний. Це він буде у мене в моїй лічній лекції. Військовий із позивним «Старий» пригадує свій другий день народження. Ворожа куля, яка мала б вбити його, застрягла у ремені для зброї. Згодом цей ремінь врятував його життя і вдруге. Цей виїзд опять. Дивись, осколками побило тут. Отбило предохранительну скалу, винтовки. Ну що я вам хочу сказати, шановні? Ви Житомир щит, і ви реально допомагаєте, чимось спасаєте. Ну якщо ви Житомир щит, то ми, невірно, щит Житомира. Це відео із передової військовий у перерві між боями адресував житомирському волонтеру Платону Агеєву, який і передав йому цей ремінь разом із іншою гуманітаркою. Чоловік зізнається, коли побачив розповідь захисника, не зміг стримати сліз. В мене на очах сльози наворачуються, як я дивлюсь це відео, та мурашки по кожі, тому що це... Неможливо, можна так сказати. Не броня, не шолом, не нічого, а от звичайний ремінь. І це ще раз показує те, що ми робимо це для захисту наших захисників. Волонтер зізнається, це здавалося б банальна і некоштовна річ, але те, що сталося, називає дивом. Та я ніколи не мог подумати, що звичайний ремінь, який зроблений безкоштовно, з душею, гарної якості, може спасти комусь життя. Як кажуть, у нас дива трапляються. Нині чоловік готує новий вантаж для військових. Там і рюкзаки, і аптечки, і форма. Каже, іноді й вона рятує життя. Вони роблять з нею, з цього плаща, навіс, і орки, квадрокоптери не бачать наших хлопців. Тобто вони також спасають свого роду життя нашим хлопцям, ці плащі. Платон Агеєв зізнається, нині має фінансові труднощі, але зупинятися на цьому не збирається. Бо ж цей випадок укотре показав, що навіть звичайні речі можуть урятувати захисника. І поки шукає тканину за меншою ціною, аби приступити до пошиву форми. Зараз в мене арештоване майно, я не можу продавати далі свої автомобілі, не працює фірми і не можу я далі проводити свою підприємницьку діяльність. Тому зараз я шукаю більш тканину для термобілизни, щоб вона була не за всі гроші світу, та шукаю тканину для пошиву зимньої осінньої форми з підкладкою, щоб вона і осіння була, підкладку підстегнув, і вона зимня була. Але поки що я не знайшов по вміняємій нормальній ціні. Тим часом військовий, який двічі врятувався від смерті, чекає на другий ремінь, але перед відправкою просить волонтерів освятити його, бо ж не виключає, що ця річ може врятувати його і втретє. І якщо в мене вже два рази було таке попередження, то, навірно, бляха-муха. Хтось дуже хоче, щоб я в той Житомир повернувся. Платон, особисто для тебе ремінь з логотипом «Житомир щит» з тебе. Но перед цим зайди його в церкву Михайлівську, освяти особисто для мене. Бо третього разу може не бути.